вітання глядачам телеканалу «Центральний» з підсумковим випуском новин четверга. В студії працює я, Олена Лісна. Далі традиційно коротко про головне за день. На вихідних на Полтавщині відкриють 5 центрів для масової вакцинації. У Києві під Конституційним судом мітингували проти відкриття ринку землі. Більше половини українців цього року планують відпочивати в Україні. На Полтавщині розпочинають масову вакцинацію тих, хто записався через додаток «Дія» або через сімейного лікаря. Всього по області розгорнуть 5 центрів вакцинації. Розпочинають вони свою роботу на вихідних 5 та 6 червня і працюватимуть в порядку живої черги. На Полтавщині відкриють 5 пунктів для масової вакцинації. Про це повідомив Олег Синігубов під час брифінгу. Працюватимуть вони 5 та 6 червня у Полтаві на базі юридичного інституту Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого по проспекту Першотравневому 5. У Кременчуці на базі ліцею номер 11 «Гранат», вулиця Першотравнева, 53. В Горішніх Плавнях відокремлений адмінкорпус ПрАТ «Гірничо-збагачувальний комбінат» по вулиці Будівельників, 16. В Миргороді на базі міського будинку культури, вулиця Гоголя, 141/1. В Лубнах на базі кінотеатру «Київська Русь», проспект Володимирський, 16. Для щеплення центри вакцинації будуть працювати із 9 години ранку до 18 години вечора. Крім того, з 8 до 9 ранку буде відбуватися техпідготовка, а також з 18 до 20.00 також техпідготовка. Значить, на зміні в один день працюватимуть до 50 у Полтаві та, відповідно, Кременчуці, та до 30 працівників у інших центрах вакцинації. Особи, які записалися в лист очікування, попередньо отримують смс-повідомлення або дзвінок з відповідним інформуванням. Якщо людина не записалася в лист очікування, але хоче отримати щеплення, вона може зателефонувати за номером телефону, який підв'язаний до того чи іншого центру. Щеплюватимуть людей у центрах вакциною CoronaVac від компанії Sinovac. Сьогодні область отримала понад 20 тисяч доз. При собі потрібно мати паспорт, ідентифікаційний код або копію декларації сімейним лікарем та мобільний телефон. Вакцина виготовлена по принципу вбитого вірусу. Це та вакцина, яку ми все життя використовували при БЦЖ. І по дорожній карті ми розпочинали з медичних працівників. Ми вже зараз в третьому етапі. Міста, в яких діятимуть центри вакцинації, розподілили на кілька типів. Полтава та Кременчук належать до третього типу. Це міста, де населення менше, ніж мільйон людей. Відповідно до кількості мешканців і розраховують медичний персонал. У нас буде декілька залів. Перший зал – це зал реєстрації осіб. Там буде проводитись термометрія і, відповідно, відмічатися в списках, яка людина, хто це прийшов. Далі буде зал очікування для вакцинації, де людина може заповнити згоду на щеплення. Потім, після того, як людина заповнила згоду, вона йде в вакцинальну залу. Там лікар оглядає людину, вносить всі дані в електронну систему охорони здоров'я і направляє людину вже на сам процес вакцинації. Всього на Полтавщині на вакцинацію записалося понад 15 тисяч осіб. Цими вихідними планують щепити 5800 чоловік. Варто зазначити, що паралельно з вакцинацією в центрах продовжується щеплення пріоритетних груп населення згідно з дорожньою картою МОЗ. Вакцинацію здійснюють мобільні бригади й в центрах первинної медико-санітарної допомоги. Євгенія Манич, Ігор Лук'яненко, телеканал «Центральний». Верховна Рада має намір заборонити продаж лікарських засобів дітям до 14 років. За прийняття за основу відповідного законопроекту номер 5122 у першому читанні проголосували 306 депутатів при мінімально необхідних 226. Мета законопроекту – закріпити на законодавчому рівні заборону продажу ліків аптечними установами України дітям. У разі, якщо виникають сумніви щодо віку покупця, реалізація лікарських засобів –
буде здійснюватися за умови надання паспорта або іншого документа, що посвідчує вік покупця. Основним завданням законопроекту є неможливість неконтрольованого споживання медичних препаратів чи лікарських засобів з метою, які відрізняються від прямого призначення продукту. Рада також має намір ввести штраф від 6 800 гривень до 9 600 гривень за продаж, реалізацію, відпуск лікарських засобів дітям до 14 років. Штрафуватимуть особу, яка безпосередньо здійснює роздрібну торгівлю лікарськими засобами та доставку лікарських засобів кінцевому споживачу. За повторне порушення пропонується ввести штраф від 9 600 гривень до 17 тисяч гривень. В пояснювальній записці законопроекту зазначено, що за останні місяці в Україні почастішали суїциди серед дітей. Ні ринку землі. І з такими гаслами сьогодні в Києві під стінами Конституційного суду з самого ранку збиралися мітингувальники. Вони протестували проти впровадження ринку землі в Україні на тих законах, які попередньо прийняла Верховна Рада. Із самого ранку під стінами Конституційного суду України повно людей. Сьогодні судді мають розглядати питання конституційності прийнятих Верховною Радою законів про продаж сільськогосподарської землі. Протестувати проти них з'їхалися люди з усієї України, чимало мітингарів з Полтавщини. Ми приїхали для того, щоб землю не забирали у наших батьків, у наших отців, у наших дідусів, бабусів і навіть у нас. У нас в Лубнах був дуже великий маслозавод, який зрівняли з землею і викупили непонятно хто цю землю. Мій дід мав 100 гектарів землі, Полтавська область, село Кулажинці, це наше були. Пускай вернуть мою землю. Експерти кажуть, закони про ринок землі були прийняті поспіхом, тож в них багато недоліків. Цей комплекс законів просто законодавством назвати не можна. Що в нього прямо зашито, ми нарахували більше 10 схем зловживань різноманітних із землею. Від продажу іноземця буквально на другий день після його прийняття, про що взагалі розмови ніякої не було, до того, що можна буде вивозити ґрунт вагонами з України. 48 народних депутатів зазначають, що під час прийняття законів Верховною Радою була порушена конституційна процедура їх розгляду та ухвалення. Ми наполягаємо, щоб Конституційний суд відмінив ці закони. Знов-таки, другий крок, ми подали документи для проведення референдуму, щоб народ України визначився, чи хоче він мати ринок землі, чи не хоче. Третє питання, ми вимагаємо, щоб були створені умови для того, щоб український фермер мав пріоритетне право придбати цю землю. Мітингарі кажуть, що треба удосконалити закон та розробити фактичні умови існування ринку землі, аби українські фермери та громади мали пріоритет у купівлі землі. Конституція за 94 рік було написано, що земля, надра, вода – все принадлежить народу. Ви розумієте? Народу. І якби ми всі співвласники народу, яке ми маємо право продавати цю землю. Верховна Рада України сьогодні відхилила 7 проєктів постанов щодо скасування закону про продаж землі через електронні аукціони. Жоден з проєктів постанов не набрав мінімально необхідних 226 голосів. Найближчим часом закон про ринок землі може підписати спікер Верховної Ради Дмитро Разумков. Далі закон буде направлений на підпис президенту. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний». Нацполіція затримала злочинну організацію за шахрайські оборудки на 17 мільйонів гривень. Правоохоронці затримали 8 учасників злочинної організації, яких підозрюють у шахрайському заволодінні чужим майном в особливо великих розмірах. Проведено 58 одночасних санкціонованих обшуків, в яких були задіяні 275 поліцейських. Деталі в сюжеті. У період з 2019 по квітень 2020 з метою шахрайського заволодіння чужим майном двоє чоловіків створили стійке, чітко структуроване і ієрархічне об'єднання. Зловмисники реєстрували фіктивні фірми з продажу мінеральних добрив та дизпалива. Для пошуку покупців діяла розгалуджена система кол-центрів, які рекламували товар в інтернеті та робили масові смс-розсилки. Серед покупців були переважно фермерські господарства. Основною умовою замовлення була передплата за товар.
Проте після отримання грошей шахраї зникали, відключали телефони, змінювали місце розташування кол-центрів та ліквідовували свої підприємства. Наразі встановлено, що до складу злочинної організації входили 16 осіб, серед яких громадянка Російської Федерації. Під час обшуків була вилучена доказова база, речові докази, а саме печатки, штампи, електронна техніка. В деяких фігурантів було вилучено також вогнепальну зброю, вибухівка. Було вилучено 12 автомобілів, які належать учасникам злочинної організації, які були придбані на легалізовані кошти, здобуті злочинним шляхом. На їх рахунку 54 епізоди шахрайств. Загальна сума збитків потерпілим складає понад 17 мільйонів гривень. У спецоперації брали участь 275 правоохоронців. Наразі встановлено їх причетність до скоєння 54 фактів злочинів, але насправді я впевнений, що їх набагато більше. 8 фігурантів затримали в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу. Їм оголошено про підозру у вчиненні злочинів. Зловмисникам загрожують до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Працівники поліції проводять заходи, спрямовані на документування злочинної діяльності всіх фігурантів. Анна Ружін, телеканал «Центральний». Платформа Open Data Media назвала топ-країн, куди українці купили авіаквитки в травні. Зокрема, минулого місяця було заброньовано рекордну кількість авіаквитків. Найпопулярнішими стали Туреччина, Грузія, Чорногорія і Греція. Найчастіше українські туристи брали квитки до Стамбулу, Батумі, Тбілісі, Тівата, Анталії, Даламану і Тирану. Цікаво, що і Мінськ також виявився в травні топовим містом. А ось Державне агентство розвитку туризму у червні минулого року дало старт проєкту «Мандруй Україною», мета якого – популяризувати внутрішній туризм. Наскільки активно він поширений в Україні та на Полтавщині, що цікавого пропонують гостям та мешканцям нашого краю представники туристичної галузі, з'ясовував мій колега Сергій Блавацький. 31 травня були оприлюднені результати ролінгового дослідження попиту на туристичні продукти різних соціальних та вікових груп населення України, а також настрої туристичної динаміки по Україні. Тож, більше половини респондентів, 53%, планують провести відпустку в Україні. І лише кожен десятий – виїхати за кордон. Серед тих, хто планує відпустку в Україні, 44,5% прагнуть відпочивати за межами своєї області. Решта планує відпочивати вдома або в межах своїх областей. Водночас 42% дуже рідко або ніколи не подорожують країною. І це різко залежить від віку. Серед категорії 60+, 40% взагалі не подорожує. Найпопулярніший вид відпочинку серед українців – пляжний, майже 30%. 36,5% віддають перевагу відпочинку на природі, 27,7% – морському, 12,3% – у горах. Міський відпочинок складає 7,9%. Чоловіки віддають більше перевагу відпочинку на природі, а жінки – пляжному відпочинку. Найпопулярніший серед регіонів туристичний напрям в Україні – Одещина – 17,4%. Далі йдуть Львівська, Київська, Івано-Франківська, Закарпатська, Запорізька, Дніпропетровська, Херсонська, Черкаська та Харківська області. При цьому найпопулярніший морський курорт Затока, природній Асканія Нова, міський Києво-Печерська Лавра та Старе місто Львова. Насправді трошки... Образливо, мабуть, навіть, що Полтавщина зараз серед опитаних знаним регіоном є лише в половини українців як туристична дестинація. Тобто, насправді, серед 23 регіонів опитаних тільки на 12-му місці знаходиться Полтавщина. Найбільш поширений транспорт під час мандрівок для наших туристів – власне авто – 33%. Стільки ж автобусами та маршрутками. І лише кожен п'ятий подорожує залізницею. Зараз уже тенденції екскурсійних послуг групових. Але це тільки перші зародки, скажімо так, в постковідний період, якщо так можна сказати. Існує також питання таке, що серед туристів все-таки переважна більшість – це молоде покоління, до 40 років. І от зараз, скажімо так, державна політика, вона направлена на те, щоб збільшити вік туриста, якщо так можна сказати, щоб почали все-таки люди поважного віку подорожувати. Більше половини українців не планують відпустку цього року. І тут є пряма залежність від рівня добробуту респондентів. Чим він вищий, тим більше планують відпочивати. На Полтавщині ж вже пропонують не лише топові місця, а й зовсім інший турпродукт – зовсім незвідані місця.
українці все ж таки подорожують рідним краєм і, спілкуючись із своїми колегами із різних регіонів, ми відмічаємо те, що є великий ріст внутрішнього туризму. Закриті кордони, вони все ж таки спрацювали на розвиток внутрішнього туризму і в багатьох регіонах розвиваються ті туристичні маршрути, які є невитоптаними, незаїждженими. Тож, пані Наталія возить своїх гостей маловідомими місцями Полтавщини, пропонуючи відчути там себе, так би мовити, Колумбом. А ось обласні чиновники планують привабити гостей фестивальним туризмом. Ми закидаємо інформацію про наші фестивалі вже не тільки в рамках інформаційної площини регіону, але і в рамках є такий інформаційний ресурс, називається «Мандруй Україною». Відповідно, зручно тревел і інші інформ-платформи, якими безпосередньо цікавляться професійні туристи. Тож, на Полтавщину запрошують відчути й фестивальний дух. Наприклад, феєрії гончарства, купальських ігор і, звісно, Гелон-фесту. Сергій Блавацький, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний». У Кременчуці рятувальники облили колегу водою з ніг до голови. В такий спосіб вже понад рік надніпрянські МНСники практикують оригінальні проводи колег на пенсію. Бачили цю традицію і мої колеги. Ось так колеги-рятувальники з двох пожежних шлангів щедро поливали водою Максима Маршева. Підполковника служби цивільного захисту, заступника начальника загону 2-го державного пожежно-рятувального загону Кременчука проводжали на пенсію. Дуже жалко такого спеціаліста, коли він був на сутках, душа не боліла. Він прослужив понад 25 років і тепер йде на заслужений відпочинок. Друзі відгукуються про Максима Маршева як про високопрофесійного спеціаліста, надійного товариша. Пригадують і конкретні надзвичайні ситуації, які траплялися. Кілька років назад горів вагонний завод. Ми разом з ним ланки ГДЗ гасили даний цех і він себе показав як справжній спеціаліст. Сам ветеран каже, за час роботи залюбки передавав набутий досвід молодшим колегам, як це колись робили його наставники. Говорить, донині у деталях пам'ятає, як ліквідовував свою першу пожежу. Велика трикімнатна квартира, яка палала повністю. Тоді був зібраний на цю пожежу весь гарнізон міста Кременчука. На той момент я був ще молодим лейтенантом, досвіду було мало. Якби не старші товариші та начальники, то складно було б загасити самому цю пожежу. Думаю, що свій досвід я передав майбутньому, поколінню молодому. Виводили, виносили на собі, витягували з-під завалів. Було всяко, багато було таких випадків. Після вручення відзнак, подарунків і сказаних теплих слів ювіляра скупали в холодному душі. Останній рік, хто входить на пенсію, ми з пожежних стволів обливаємо водою. Традиція. Сергій Геращенко наголошує, хоча традиція недавня, але усім дуже подобається. Анатолій Васевич, Олена Семенова, Кирило Воронцов, телеканал «Центральний». Рекорд України у Київському музеї Голодомору створили аудіогід 30-ма трьома мовами світу. Над цим проєктом працювали 20 організацій та 135 людей. За півтора року роботи було записано 170 годин аудіо. Якими мовами можна послухати екскурсію в музеї, знають наші журналісти. Екскурсії про Голодомор українською та ще 33 мовами світу можна послухати в Національному музеї Голодомору. Тут півтора роки тому розпочали роботу над міжнародним проєктом «Аудіогід для кожного». Ми маємо багато туристів, гостей з інших країн, які заходять до нашого музею і які хочуть дізнатися правду про злочин українців, вчинений комуністичним тоталітарним режимом в 32-33 роках. І в нас на сьогодні працює 2-3 екскурсоводи, які володіють англійською точно, і ще плюс там німецька і французька. Ми вирішили створити музей, зробити доступнішим для кожного відвідувача з гостя з іншої країни. Тепер 40 хвилину екскурсію можна прослухати навіть турецькою, корейською чи азербайджанською мовами. Анціано прикматити 20-то август проджос українєчу нотрукас. Адкріпките демес. Упродовж півтора року музейники працювали над перекладом та начитуванням оглядової лекції. На допомогу прийшло 20 організацій. Загалом над проєктом працювало 135 людей. Ми все ж таки орієнтувались не на швидкість запису, а на якість. І таким чином нам допомагали як посольства, як державні різні установи, університети, так і громадські організації. Всі люди майже це все носії мови і в начитці приймали участь, і
так само в перекладах. Звернулися за допомогою у якісному перекладі до київських університетів. На нашій кафедрі мов і літератур Близького та Середнього Сходу, викладаються три східні мови – перська, арабська та гінді. І, відповідно, наша кафедра займалася перекладом тексту саме на ці три мови. Спочатку переклад доручили студентам старших курсів, які якраз проходили перекладацьку практику. А потім викладачі доопрацьовували цей переклад. Загалом під час роботи над проєктом було записано 170 годин аудіо. Це найбільша кількість мов музейного аудіогіду, 34 мови, встановлений Національним музеєм Голодомору геноциду. Музейний проєкт увійшов до реєстру Книги рекордів України. Було провірено більше 60 музеїв, як національних, так і приватних. І, на великий жаль, максимум мов аудіогідів, музейних аудіогідів по Україні 5 мов. Більше нема. А загалом це 1, 2, 3 мови. І, на жаль, є музеї, в яких одна мова – це російська. Серед мов, якими можна прослухати екскурсію, є іврит, кримсько-татарська, хорватська та мова хінді. Лідія Дмитрашко, Анатолій Васевич, Орест Пона, телеканал «Центральний». У Полтаві пройшов 10-й ювілейний конкурс «Авторська збірка поезії школяра». Його учасники – учні шкіли, які цікавляться літературою та пишуть вірші. Заснували конкурс представники Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти та редактори електронного наукового журналу «Імідж сучасного педагога». Конкурс «Авторська збірка поезії школяра» бере свій початок з 2002 року. Організував його Полтавський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти, аби сформувати нові вміння та навички поетичної творчості у дітей. «Авторська збірка поезії школяра» – це, з моєї точки зору, достатньо унікальний конкурс, який виявляє і вияскравлює таланти творчі, поетичні серед учнів Полтавської області. Взагалі Полтавщина дуже багата талантами поетичними, письменницькими. За весь час проведення конкурсу у ньому брали участь 260 юних поетів та поетес з усієї області, починаючи з 1 по 11 класи. У деяких з них навіть не по одній збірці, а по декілька. Цьогоріч ми маємо також 19 претендентів до участі, які надіслали свої авторські збірки з цікавими поезіями, з цікавими формами вираження власних думок. Члени журі активно попрацювали, оцінили роботи щодо новизни представленого матеріалу, щодо саме віршованої форми, які діти намагалися так нам представити. Як зазначає авторка конкурсу, 2021 рік оголошений роком Лесі Українки з нагоди 150-річчя від дня її народження. Тому конкурс вирішили присвятити саме цій постаті. Проте у збірці автори писали на різну тематику. У нас вимога, щоб тема збірки відповідала змісту. Тобто більшість віршів повинні бути присвячені, ну, якби даній темі. Але відчуття слова, глибина думки кожної дитини, ну, скрита саме у назві, розумієте? Тому коли читаєш, відчуваєш душу цієї дитини. Поетичні збірки учасників зберігатимуться в бібліотеці Полтавського обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Остроградського за згодою учасників. Євгенія Манич, Максим Гуміров, телеканал «Центральний». У Полтавському еколого-натуралістичному центрі поповнення 2 тижні тому на світ з'явилося 5 дитинчат австралійського емо. Чим вигодовують малюків та хто займається їх вихованням, дивіться у наступному сюжеті. 15 травня вилупилось перше пташеня, а за наступних 2 дні – ще 4. Останнє ему з'явилось на світ кволеньким, проте працівники екоцентру сподіваються, воно з часом окріпне.
Процес висиджування триває 56-66 днів. В цьому році було 66 днів. Якраз раніше було так 56-57 днів, а в цьому році 66. Тобто, напевно, через погодні умови, що така весна, саме так думаємо, що така весна холодна, що такі якісь сезонні не зовсім зрозумілі погодні умови. Тому він сидів досить довго. Піклується про птахів батько Кабул. Саме він висаджував яйця. А допоки Ему не підростуть, саме він вигулюватиме, слідкуватиме, чи всі ситі, і вчитиме їх адаптуватися до середовища. Першого дня народження вони харчуються жовтком з яйця, а потім ми її підгодовуємо комбікормом ростовим, а далі стартовим, а далі ростовим. Головне, щоб у них була водичка, саме головне. Ну і, звичайно, зеленим кормом, тобто травичкою. Кульбабка, вони полюбляють, вони взагалі травоїдні ж птахи. А в сусідньому вольєрі виглядає мама пташенят Гуля, яка лише знесла яйця. Далі від Ему її ізолюють, адже в неї немає материнських інстинктів і вона може нашкодити виводку. Тож весь процес виховання на батькові, а за півроку малеча житиме окремо. Івана Бурлака, Аліна Боровик, Сергій Сипітий, телеканал «Центральний». У перші дні літа температура повітря на Полтавщині найнижча за 77 років. Йдеться про максимальну позначку термометра зі знаком «плюс» в день за весь час спостереження. Про це повідомляють синоптики. Про наслідки негоди в Україні та чи слід очікувати літньої погоди наступного тижня дізнаєтесь у сюжеті. На Дніпропетровщині унаслідок негоди підтопило будинки. В Амур-Нижньодніпровському районі через засмічення русла річки Гнила Киш та мережі водовідведення на 9 вулицях підтопило понад 20 приватних домогосподарств. У центральному районі Дніпра внаслідок сильних опадів піднявся рівень води в озері парку імені Глоба, що призвело до підтоплення території парку. В індустріальному районі на проїзній частині рівень води сягав 30 сантиметрів. Про це повідомляють у головному управлінні ДСНС Дніпропетровської області. Опадів буде ставати більше, вода буде прибувати. Було прийнято рішення залучити для відкачки води пожежно-гасну станцію та автомобіль рукавний. Рукава діаметром 150 міліметрів, прокладена рукавна лінія. Зараз іде відкачка в лівньовку, яка є на Донецькому шосе для відкачки води. Зараз будемо дивитися, наскільки поставлені мітки, щоб дивитися, як у нас буде виходити вода. Техніка буде працювати, поки рівень води не зменшено. На Полтавщині теж дощить. Щоправда, не з такими наслідками, як у Дніпрі. Проте максимальна температура повітря у перші дні літа найнижча з 1944 року. Про це говорить фахівчиня Олена Панченко. Над Чорним морем сформувався досить таки активний циклон. І пов'язаний цей холод з тим, що зайшов холод із північного сходу. У п'ятницю-суботу температура повітря на Полтавщині підвищиться до 16-21 градусів тепла. Місцями невеликий дощ. В неділю і на наступному тижні у нас знову буде переважати така дощова погода. Щоправда, вже температура буде не такою низькою, тобто максимальна температура вже 11-12 градусів не буде, як це було першого числа, а буде вона в межах 15-20, проглядатиме сонечко і через це не буде так сумно. У першу половину червня літньої спеки не прогнозують. Аліна Боровик, Сергій Глоба, телеканал «Центральний». А в мене все на сьогодні. Я Олена Лісна та вся наша творча команда. Дякую вам за увагу і побачимось вже завтра. Не перемикайте, залишайтеся з «Центральним».